Тільки хто б що не казав, хто б що не казав. Але якщо у вас бюджет десь в районі 3000, то ви нічого краще не візьмете, повірте мені. От нічого. Ні ДМТЗ, ні Сінтай. Поняли? Зараз я припаркуюся і... Все, враховуйте тако, мужики, якщо у вас чесно. Та зглохне вже. Бачите, не хоче глохнути, хоче їхати і робити роботу. Якщо чесно, якщо у вас такий бюджет десь в районі 3000, ну, 4, то вже ще щоб на весне взяти, поняли? То повірте мені, ви нічого кращого не візьмете за оцього малюка. Взагалі, навіть Сінтай 240 буде чимось гірший. Він буде вужчий, він буде легше. Трьохциліндровий Сінтай буде гірше, ніж Шифлинг, да, на рівнях. Можете після цього мене обіцять в коментарях. Да, но, чесно вам скажу, просто банально метр 23 колія зробить роботу всю по картошці, по 60 рядки, під 55 стане спокійно. Косівка з плечом 80 на метр 25 спокійно стане. От. Сінтай того не зробить. Сінтай того не зробить. Ну, може, з косівкою ще, да, но от що стосовно колії, він ширший, в нього устойчивість краще. Він тяжчий за Сінтай, хоч вона одноциліндровий. За рахунок цього він буде перти того ж плуга краще. Тому що тут є більше ваги. Да, він розганяється як паровоз. Поки мотор розкрути, поки оберти будуть на такому рівні, щоб нормально вже була тяга, то треба час. Тому що тут рівні, тут один хотів, той точків поки розмотає. Так само коробка. Но тут коробку, щоб, пацани, щоб ту коробку вложити, то треба прям бути сказочним рукожопом. Сказочним. Не знаю, що певно треба робити. Певно, без масла їздить. Поняли? Або там до баті. Но по надійності, саме по надійності і по дешевізні в експлуатації, по дешевізні в комплектуючих. От саме хірове, що може бути. Прогорить прокладка в боці. Їх дві штуки в зіпі лежить. Їх лежить дві штуки в зіпі, зразу ж поміняти. Щоб, бо вона може прогоріти, коли її перегріє мотор. Все, більше йому ніфіга не буде, повірте. Коробці ці, оцій коробці теж нічого не буде. Поняли? Нічого. Абсолютно. Тут же блокіровку додали. Все, що треба. Поняли? Все, що треба. Принудівку додали. Принудительне на весне. Тепер йде і на підйом, на опускання. Все. Радіатор спереду. Двоконтурне тепер нормального охолодження. Ось він стоїть. Бачите, під цей. Там йде кулер, але він від електромоторчика крутиться. От. І двоконтурне нормальне охолодження. Мотор SF3822. Шифенг йде оригінальний. От це які косяки по ньому є. В іншому, то такий трактор, який буде дешевий в обслуговуванні, який буде працювати довго, який з часом не так, що там мототрактор, от щоб продати, якщо він вже поробив, і там перебралась 5 чи 7 разів коробка, тут можуть поробити він 3-5 год, і в коробку ніхто не полізе. Поняли? Тільки масло міняти, по суті. О, тому потім, допустим, продати, додати щось взяти більше, краще інвестувати в шифи. Поняли? Тому що це більше надійне по залізу, по всьому. От коробка, сама рама і мотор. Ну дивіться на цю раму, ну що їй буде? Дивіться просто на цю рельсу. Ну от що їй об'єктивно, їй нічого не буде. Так само і мост задній зараз покажу. Бачили в Сінтаї, які рукава моста? Круглі такі, кругляшки. Тут такий мост грубий. Теж так само і трьохточка, бачите? Навіть тут вушка, нема ніде сварки, нічого, цельна йде. Ну, тобто, по залізу сюди вклалися. Він незручний, він дуже шумний. Я, бляха, не люблю їх заводити, не люблю їх такі огляди робити, кататися, бо, ну, некомфортно. Тому що він, бляха, так тарахтить. От, і вібрація йде. Ото сидіння, коротше, там такі пружинки. От, і воно, ну, ні до чого, поняв, коли їдеш, отако по плитах, плюс вібрація від мотора, таке, як на електричному стулі. Ну, от це з мінусу, воно є плюси, що ціна,
ціна, плюс на них ще зараз діють знижки у нас. Тому зверніться. Зверніть свою увагу. От. Ціна на нього файна. І сам по собі по експлуатації він дешевий по обслуговуванню. Він значно дешевий. От. Значно дешевший за того ж Сінтая. І роботи він десь зробить більше за рахунок ваги, за рахунок того, що в нього є вже стандартна широка колія 1,25 м. От. За рахунок цього я б дуже радив, в кого обмежений бюджет. Підберемо вам, є колір такий, є синій, є з передком, є без гідроциліндра, дешевші на 200 баксів. Різні варіанти, тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Канал Міні Трактор України, дійсно, зараз від щирого серця вам раджу цей тракторець. От. Всім щасливо, всім удачі, пока.